Сьогодні кременчуцькі ДСНСники проводять рейд на воді. Спочатку об'їзд акваторії Дніпра, а потім роз'яснювальна робота з відпочивальниками. Під час обстеження акваторії вмикають аудіопам'ятку щодо безпечного купання. Для того, щоб уникнути лиха, не заходьте у воду в незнайомому місці. Не заходьте у воду на підпитку. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Не пірнайте з берега, гірки чи дерева. У воду слід ходити не поспішно, обережно пробуючи дно ногою. Особливо уважно слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Слід утримувати від далеких запливів. Переохолодження – головна причина трагічних випадків. Об'їжджають як санкціоновані пляжі, так і необлаштовані для купання місця. Адже чимало громадян облюбували так звані «дикі пляжі». Таку роботу проводять системно. Статистика свідчить, кількість трагедій на воді зросла у порівнянні з минулим роком. Торік потопельників було 5, цьогоріч вже 7. А от дотримуючись простих правил, можна вберегтися від трагедії. Не можна заходити у воду на підпитку, не можна запливати далеко від берега. Дітей не залишати без нагляду дорослих. І якщо громадяни тривалий час перебувають під відкритим сонцем, не можна раптово з розбігу забігати у воду. Необхідно заходити у воду повільно, щоб тіло привикало до температури води. І перебувати в воді дозволяється не більше 15 хвилин, тому що також потім організм переохолоджується. Навіть під час рейду рятувальникам довелося доправляти на берег громадянина, що заплив далеко за буйки. Навіть во время рейда такі случаються ситуації. Тобто чоловік заплив за буйки, дуже далеко, практично до фарватера доплив. Ми під'їхали, об'ясняли, чоловік не захотів сам садитися в катер. Ну, уговорили, посадили, об'яснили, що не можна запливати, це дуже опасно. Тобто, ну, відреагували оперативно. Після рейду на воді – піший обхід пляжів і спілкування з відпочивальниками. Їм вкотре нагадали правила безпечної поведінки на воді та роздали відповідні пам'ятки. Рейди ми проводимо щотижня. Рятувальники з пожежно-рятувальних підрозділів виходять на місця відпочинку громадян. Це і стихійні пляжі, і офіційно облаштовані пляжі. Розповідають, як правильно відпочивати, щоб не порушувати правила безпеки. Роздають пам'ятки для того, щоб громадяни завжди була перед собою якась рекомендація щодо відпочинку. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.